На сьогоднішній день спеціалістами ДТЕК, компанія «Вода Донбаса» та «Покровський водоканал» відновлено електропостачання та безпосередню роботу Карлівської фільтрувальної станції. На сьогодні вода на місто подається. Може виникнути питання, що вода буде подаватися не на всі мікрорайони одночасно, а скільки на сьогодні йде присовка водоводу. З цього приводу нами було прийнято рішення щодо виходу з графіку і перехід на цілодобову подачу води. Це зроблено для того, щоб наші мешканці зробили необхідний запас води, оскільки ситуація на Карлівській фільтрувальній станції залишається вкрай напруженою. Також Покровським водоканалом всі вихідні буде здійснена доставка води по наших проблемних місцях – це приватний сектор. Графік буде виложено на сайті Покровської міської ради. Силами підприємства було зроблено 4 скважини. Це Покровський водоканал, місто Роднінське, місто, район Дінас та селище Шевченко. Всі скважини на сьогоднішній день працюють. Стосовно питьової води, на сьогоднішній день вже до змонтованої очисної системи ми отримали від наших міжнародних партнерів додаткову систему «Осмос». На цих вихідних підприємства здійснює її монтаж. У понеділок ми здійснюємо відбір води для того, щоб санстанція змогла зробити аналіз цієї води та надати нам заключення на предмет того, чи відповідає вона санпінівським нормам. Якщо вона відповідає нормам для споживання мешканцями, силами підприємства, також буде здійснюватися підвоз питьової води. Це все робиться силами підприємства та за участю наших міжнародних партнерів без залучення бюджетних коштів.